10 серпня на календарі субота. В студії працює Каріна Риган. Вітаю вас. Сьогодні у випуску новин розповімо про наступне. Процес децентралізації, об'єднання в ОТГ. Не вивозять сміття, як боротися з проблемою. Аварійне дерево, звернення жителів будинку. Перше урочисте засідання Верховної Ради 9-го скликання відбудеться 29 серпня. Таке рішення було прийнято на засіданні підготовчої групи із числа новообраних депутатів 9 серпня. Пропозиція про 29 серпня вніс голова партії «Слуга народу» Дмитро Разумков. Представник «Європейської солідарності» Артур Герасимов пропонував провести перше засідання 3 вересня, а Сергій Льовочкін від опозиційної платформи «За життя» виступав за 20 серпня. Організаційними питаннями підготовки урочистого засідання будуть займатися дві підгрупи – 11 осіб та 6 осіб. Рішення будуть приймати на загальних зборах підготовчої групи. В Україні триває процес децентралізації і є можливість, що до кінця 2019 року на Закарпатті з'явиться Довжанська ОТГ. Цими днями у Липецькій Поляні пройшли збори громади, а також голосування депутатського корпусу стосовно об'єднання із Довгим та Приборожавським в ОТГ. Більше у сюжеті далі. Не перший місяць в Липецькій Поляні говорять про об'єднання. Люди налаштовані дуже рішуче. Кажуть, обійшли практично кожну оселю і зібрали підписи за входження до Довжанської ОТГ. У кожну хату ми підійшли, кожна людина свій підпис поставила. Обійшли ми 1125 людей, із них 1064 – за. Ну як можна прийняти проти? У нас люди дуже організувалися. Але люди нарікають, їх не чують. З їхніх слів, голова села та депутати просто не збиралися на засідання, щоб прийняти необхідне рішення. Це вже ваша громада, ваші депутати, ваша голова. Це може бути наша громада, яку наш голова тут не піддержує. У вас є депутатський корпус. Є депутатський корпус. Являлися всі на лікарняному, були на Охтема. Такий комор. Депутати не являються на сесії. Учора 6 депутатів, з 13-6. Ходимо по хижах, пойте на сесію, депутат. Що то за депутат? Запитати від сільського голови, чому він блокує рішення, не вдалося. На зборах його не було. Тим не менше, 9 серпня позачергова сесія Липецької сільської ради пройшла, і депутати нарешті підтримали рішення громади. Місцеві жителі дуже задоволені, адже покладають на ОТГ чимало сподівань. Я, як молода мама і житель цього села, дуже хочу, щоб тут були якісь зміни. Тому що роки йдуть, село занепадає, люди вже думають, як не тут лишатися, виїжджати. З дітьми взагалі катастрофа, школа в дві зміни, харчування нема, освітлення нема. Ранком діти йдуть дуже рано в школу, темно, вечором вертаються так само вже вночі. Ми надіємося на село Довге і на їхніх, вже якого ми будемо вибирати голову, що він все-таки допоможе нам вийти з тої ситуації. Ми навіть мусор не можемо. За ці всі роки ми завалили своє село річку, яка прекрасна, в ній такі риби були. І ми не могли, ми не можемо ніяк мусор вивезти з свого села. Та в першу чергу, то ви подивіться, у нас ні світла, дитина зі школи йде із фонариком. Ніч темна, собаки гуляють. Як чути по новинах, усе до все до чути, дітей крадуть, а кожна мати переживає за свою дитину, а світла не є. Дорога ужасна. Ну, дуже багато чого у нас є, садочка немає. Освітлення будуть робити, вивоз мусора, куди у нас вже забито село мусором. Дійсно, що вже в таких місцях, що не знати. Попри те, що Липецька Поляна наразі входить до Хустського району, згідно з адміністративною реформою, її об'єднання з населеними пунктами Іршавського не суперечить законодавству. Отже, громадські обговорення пройшли, село визначилося, депутати проголосували. Наразі процес об'єднання запустили. Що далі? Я сподіваюся, що у неділю відбудуться збори, чергові збори, так як вже одні збори відбулися, але вони не були оформлені процедурно. Відбудуться збори громади, де будуть обговорені всі ці питання ще раз. І я думаю, що після проведення зборів, і якщо громада дасть згоду, відбудеться чергова сесія сільської ради, де будуть відповідні рішення громади затверджені. І ми переходимо на етап створення робочих груп і переговорного процесу між Приборжавським, Липецькою Поляною і Довгим. Стосовно Приборжавського, зі слів сільського голови, тут вже давно вирішили об'єднатися з Довгим. Хоча пропозиції надходили із села Білки.
Громада вирішила, 99% населення при опитуванні були згідні з тим, що ми обов'язково об'єднаємося з селом Довгим. По-перше, історично ми більш споріднені, близькі одне до одного. По-друге, ми межуємо кордонами по землі. У нас багато спільного, у нас багато родин об'єдналися, поріднилися. Наші поженилися, повиходили заміж у Довгому, а Довге поженилися, повиходили заміж у нас у Прибуржавському. Важливу роль відіграє кілометрова відстань до об'єднаної громади. До Білок нам далі відстань більша, чим до Довго. В перспективі до Довжанської ОТГ, крім Липецької Поляни та Прибуржавського, можуть увійти ще деякі населені пункти. В перспективі ми очікуємо, що до нас долучиться Броньківська сільська рада, в яку входять село Бронька і Суха. Ну і відповідно Кушниця і село Лисичево, які згідно проекту перспективного плану теж мають входити до Довжанської об'єднаної територіальної громади. Отже, можливо, до кінця 2019 року на Закарпатті з'явиться ще одна ОТГ. Хоча є ймовірність, що й більше, адже згідно з пропонованим планом адміністративної реформи, вона має бути повністю завершена у 2020-му. Петиція ужгородців за зниження тарифів на перевезення громадським транспортом зібрала необхідну кількість голосів. Станом на 9 серпня відповідна петиція, розміщена на сайті Ужгородської міської ради, набрала 300 голосів за необхідних для її розгляду 250 підписів. Як відомо, з 1 серпня в Ужгороді почали діяти нові тарифи на перевезення пасажирів громадським транспортом – 7 гривень замість 5. Відтак, ужгородці розпочали збір підписів під петицією, в якій просять розглянути питання про зниження тарифу на проїзд громадським транспортом із 7 гривень до 5. Також у петиції міську раду просять встановити безкоштовний проїзд для школярів. На межі сміттєвої кризи опинився майже весь Виноградівський район. На початку тижня товариство «Аве» Виноградів припинило вивіз твердого побутового сміття через те, що нема куди. Жителі сіл району бідкаються, адже ситуація стає дедалі напруженішою, а вихід поки що не знайшли. 6 серпня товариство «АВ Виноградів» тимчасово припинило вивозити сміття з населених пунктів Виноградівського району, крім міста Виноградів. Село Онок, як і багато інших сіл, опинилося на межі сміттєвої кризи. Просто неясна ситуація. Все, що поки що вдома стоїть, і поки що нічого не придумано. Папір'я палиться, остальне зберігається. Зараз не знаю, що будемо робити. Недобре, що не забирають. За тиждень це накопичує повно. Звісно, що накопичується, як не. Поки мусори ще не набити повністю. Далі міха, зараз я не знаю, що буде. Щось будемо думати. Молічно палиме. Нас потока не є. Магу палиме, а таке... Та збираємо у міська. Раніше, говорить заступниця директора товариства «АВ Виноградів» Галина Сидоренко, тверді побутові відходи вивозили на Мукачівський полігон, який належить комунальному підприємству «Чисте місто». Тобто у нас 6 числа закінчився договір. Цей договір з їхньої сторони не був продовжений. Ми звернулися до всіх, до кого можна було. Ми готові будь-яку пропозицію розглядати, яка тільки є. Ми звернулися до районної ради, ми звернулися до держадміністраціями. Листами були, збирали Наталя Юрівна, вона збирала засідання, на якому були запрошені я, запрошена була голови сільських рад, там представники із обласні депутати приходили і всі думають над вирішенням цього питання. Також Галина Сидоренко повідомила, що вони готові розглянути найрізноманітніші пропозиції. Ми вивчили всі питання, вивчаємо всі, хто що пропонує. Навірно, якщо це буде ціла громада, у кожного є якесь, ну, хтось щось думає, що можна так зробити, що можна так робити. Розказують, що колись було сміттєзвалище в Вірятці, але воно вже закрито. Може, хтось нам запропонує, ну, наприклад, ми там питалися зробити перевалочну станцію, коли збирається сміття і потім воно перезагружається. Ми готові до любого, хто нам що призводить, ми готові це робити. Як зазначила перший заступник голови Виноградівської РДА Наталія Костелеба-Веремчук, рай держадміністрації і надалі працюватиме над вирішенням цього проблемного питання. Зокрема, найближчим часом перейматимуть досвід від інших районів області, яким вдалося знайти вихід із ситуації і розгребти сміття. Пенсійний фонд України запровадив призначення пенсії через веб-портал електронних послуг «Є-пенсія». Безкоштовний сервіс передбачає подання документів для оформлення пенсії дистанційно. Про це розповів голова правління Пенсійного фонду України Євгеній Капінос під час прес-конференції. Щоб скористатися сервісом, необхідно зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду за допомогою електронного підпису. В особистому кабінеті потрібно заповнити онлайн-заяву та завантажити скан копій необхідних документів. Розгляд заяви триває 10 днів, після чого Пенсійний фонд надсилає смс-повідомлення про призначення пенсії або ж необхідність уточнення даних.
Людині необхідно буде звернутися у відділення, коли прийде відповідна смска, і тоді вже отримати пенсійне посвідчення, пояснив голова правління Пенсійного фонду України. Електронний підпис, особиста присутність у відділенні після отримання смс-повідомлення та наявність оригіналів документів – основні вимоги оформлення пенсії через новий сервіс. Станом на 9 серпня документи на призначення пенсії дистанційно вже подали 11 осіб. Наступний етап – це мобільний додаток. Самостійно можна буде подавати інформацію до Пенсійного фонду та отримувати її, заявив голова правління Пенсійного фонду України. Готуй сани влітку. Зима ще далеко, проте до опалювального сезону навчальні заклади краю вже почали підготовку. У школах області загалом 593 котельні, з яких 383 працюють на газу, решта на альтернативному паливі – дровах, пелетах, вугіллі чи електрообладнанні. Більшість котелень дошкільних навчальних закладів газифіковані. Зараз, згідно з новими вимогами, на ці котельні треба встановити модем, через який онлайн можна слідкувати за витратою газу, а на решту закуповується вугілля, дрова, пелети і так далі. Кожен рік це такий циклічний період, коли треба слідкувати, готуватися до опалювального сезону. У нас, на щастя, не було якихось надзвичайних ситуацій попередні роки, і ми робимо все, щоб і зараз не виникло нічого, і діти навчалися в комфорті і теплі. Мова йде про забезпечення комфортних умов перебування понад 164 тисяч учнів, які з 1 вересня цього року сядуть за парти 663 шкіл області, в тому числі 118 загальноосвітніх навчальних закладів із мовою навчання нацменшин та вихованців 598 садочків краю. Під Хустом на ходу загорілася Мазда на словацьких номерах. Інцидент стався 9 серпня після обіду на об'їзній дорозі міста Хуст. Як розповідають у ДСНС Закарпаття, Мазда 3 загорілася під час руху по об'їзній о 16:20. Вогнеборці о 16:32 пожежу локалізували, а о 16:35 взагалі ліквідували. Хоч пожежники й оперативно погасили займання, однак вогонь встиг пошкодити моторний відсік автомобіля на словацьких номерах. Збитки та причини пожежі уточнюються. У селі Косино вчора ввечері сталося ДТП. Автомобіль марки ВАЗ-2101 в'їхав на вулиці в електроопору. Сам стовп удар витримав, але електричні дроти обірвалися. Водій винуватець аварії втік з місця пригоди. Невдовзі працівники групи реагування патрульної поліції Мукачівського району розшукали винуватця автопригоди, яким виявився житель сусіднього села Обава Мукачівського району. Автомобіль зі слідами ДТП знайшли у нього вдома. Чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння, водійського посвідчення не надав. Під час медосвідування в лікарні у нього виявили 1,8 проміли алкоголю. На правопорушника склали адмінпротоколи за скоєння ДТП, за залишення місця пригоди, за керування в стані алкогольного сп'яніння і без водійського посвідчення. Ще трьох нетверезих водіїв виявили за минулу добу працівники обласного управління патрульної поліції. Складені на правопорушників адмінпротоколи за статтею 130 КУПАП «Керування транспортним засобом особою, що перебуває в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння», правоохоронці скерують до суду для прийняття остаточного рішення. У Мукачеві старий платан загрозливо нависає над будинком на вулиці Данила Апостола. Мешканці вже довгий час просять прибрати дерево з подвір'я, але бояться, що відповідь прийде пізніше, ніж черговий буревій вирве платан із коренем. Поки що дерево залишається на своєму місці, розбирався в ситуації Вадим Суфілканич. Платан на вулиці Данила Апостола змушує жителів прилеглого будинку бити на сполох. Дерево, посаджене 60 років тому, загрожує як будинку, так і людям, які проходять повз нього. Дерева представляють нам опасність. Для нашого дому. Дом старенький, з 54-го року, він сам вже розвалюється. А якщо ця глиба, я маю в виду, дерев'я попадає, хто буде робити ремонт і хто буде платити за ремонт? В основному тут живуть, в цьому домі проживають пенсіонери. Це люди, які з малим доходом. Так що з июня минулого року ця тема длиться і ніяк ніхто не реагує. Приходили, заміряли товщину стовбурів. Прийняли рішення і сказали, що значить, як опаде листя, значить, приїдуть пиляти. Так вони не мають права, тому що ці дерева занесені в червону книжку. От, і приїхали, поміряли, сказали, треба чекати, поки опаде листя. А листя старе впало, а нове вже виросло, вони нічого не їдуть. Найбільш активно за зрізання дерева виступає жителька будинку номер 9 Антоніна Никифорівна. Вона направила до міської ради вже не перше звернення. Були навіть відповіді. Та компанія ІТВ «Сервіс Плюс» поки нічого не робила. Постановили, що за це відповідає за спілення цього дерева, ну, АТВ «Сервіс Плюс».
Я туда пошла в январе месяце, потому что с июня месяца прошло время. Я пришла туда не в ближайшее время. Будут работы налажены. Это уже июнь прошел, и следующий скоро будет июнь. До этого, до января месяца уже еще один год придет. И ничего никаких. А дерево видите какое. Виконувач обов'язків директора компанії натомість каже, що вже і на місці були, і навіть деякі роботи проводили. Дерево вже другий рік ми пробували зрізати. Там воно нахилене у бік будинку. Ну, трошки інформація про те, що воно аварійне, трошки перебільшена, бо воно, ну, воно не є аварійним. І в минулому році деякі там гілки, які дійсно мішали будинку, були зрізані. Ми викликали туди, замовляли автовишку. З автовишкою гілки ми позрізали, які були небезпечні, і аварійна ситуація, так мовити, була знята. Прибрати дерево, каже Мирослав Боднар, неможливо через труднощі доступу, хоча спроби робили неодноразово. Цей двір заснований кабелями. Так, там йдуть і кабеля, і електричні, і інтернетовські, і, ну, і не знаю ще які. Тобто це створює деякі проблеми для того, щоб туди під'їхала автовишка, а без автовишки її зрізати неможливо. Уже два рази туди дві вишки ми викликали, думали, що із різних, так би сказати, з різних підприємств вони по-різному будуть до того відноситися, але ну, не підходить так, щоб от, взяти і зрізати то дерево за один раз. Мирослав Антонович наголошує, що оскільки вони обіцяли зрізати дерево, то зроблять це до осінньо-зимового періоду. Та чи встигне управляюча компанія прибрати дерево, поки не стало занадто пізно, покаже лише час. Румун намагався провести через КПП Солотвино крадений в Іспанії «Опель». Випадок трапився вчора в пункті пропуску Солотвино. Заїхати намагався 53-річний громадянин Румунії. Як розповідають прикордонники, під час перевірки документів на авто іноземця спрацювала база Інтерполу. Після уточнення працівники Інтерполу зазначили, що автомобіль був викрадений в Іспанії ще у 2008 році. Для проведення подальшої перевірки та прийняття правового рішення автомобіль передали представникам Національної поліції, повідомляють прикордонники. У двох жителів Мукачева працівники поліції вилучили наркотики. У квартирі 22-річного мукачевця поліцейські знайшли порошкоподібну речовину білого кольору, схожу на метамфетамін. У дворогосподарстві 29-річного мукачевця виявили незаконний посів 15 рослин конопель, наркотичну речовину канабіс і металевий кастет. Усе вилучене направлено на експертизу. За даними фактами, розпочато кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України. Незаконне зберігання наркотичних засобів, стаття 310 Кримінального кодексу України, посів або вирощування конопель. Обставини справи з'ясовують слідчі. У Словаччині продовжують ділитися винахідливістю закарпатців. Цього разу у мережу потрапили архівні фотографії контрабандних цигарок у Солодощах. В архіві збереглися фотоматеріали того, як цигарки перевозили у торті із написом «З днем народження». Також прикордонники сусідньої країни знаходили цигарки у цукерках та вафлях. Ще був випадок, коли контрабандні цигарки перевозили у хлібі. У справі щодо побиття дітей у дитбудинку на Берегівщині відкрили ще два провадження. Прокуратура просить Закарпатську ОДА призначити службове розслідування у дитячому притулку селища міського типу Батьєво. Як повідомляють у прокуратурі Закарпаття, експертом проведено судово-медичну експертизу стосовно 5 діток – вихованців дитячого закладу. Також слідчі допитали всіх дітей, яких вважають потерпілими у справі щодо жорстокого поводження з ними. За результатами заслуховування свідчень Берегівської місцевої прокуратури додатково відкрито два кримінальні провадження за частиною 1 статті 126 Кримінального кодексу України «Побої та мордування» та частина 1 статті 137 Кримінального кодексу України «Неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей». Наразі ці провадження приєднані до основного кримінального провадження. Триває подальше досудове розслідування для з'ясування усіх обставин даної події. Маленький Адамчик має 2 роки, але не сидить, не вміє ходити і навіть тримати голівку. Після народження йому поставили жахливий діагноз ДЦП. Але вихід є. У клініці в Ізраїлі матері хворого хлопчика повідомили, що готові взятися за лікування його. Мати Іванна звертається до усіх небайдужих, аби допомогли зібрати гроші на лікування та реабілітацію її сина. Докладніше у нашому наступному сюжеті. Несподівана, але така бажана вагітність Івани проходила добре. Весь період очікування зустрічі з дитиною у жінки пройшов легко і без ускладнень. Після того, як я дізналася, що вагітна, ми пройшли всі необхідні аналізи, УЗІ, все проходило добре. Дитину доносили до 40 тижнів, все, як книжка пише. У визначений термін почалися пологи, але щось пішло не так.
Мене відвезли до лікарні, я там дві сутки пробула з цими передчасними схватками, а на третю сутку лікар сказав, що потрібно щось там колоти, щоб ти народила. Народжували приблизно 40 хвилин в цьому родзалі. І після того він, як лікар вже сказав, що води були досить зеленими, але він зразу заплакав, все пройшло так, як має бути. Через 4 дні Іванну сином виписали додому. А вже через тиждень вона побачила перші тривожні зміни в поведінці свого малюка і звернулася до лікаря. 18-го ввечері вдома почались такі в нього подьоргування. Спочатку ручка була, потім була ніжка, і потім щока, і отак одну сторону тягнула. Ми зразу поїхали туди до нього, він ввів йому противосудомний препарат. Після того він з нами пішов на цей УЗД голови, йому зробили УЗІ і виявили невеликий крововилив. А далі нескінченні консультації лікарів у Мукачеві, Ужгороді і навіть у Львові у клініці Охмадит. Безліч аналізів, процедур, реанімаційне відділення і врешті-решт жахливий діагноз – ДЦП в результаті перенесеної внутрішньоутробної інфекції. В результаті того, напевно, що ця вторча інфекція в нього – цей перенесений інфаркт мозку, і в результаті того, що вони вже бачать по ньому, що він не реагує, тобто не бачить, не реагує, не сидить, голову не тримає, то я думаю, що в результаті того. Зараз маленькому Адамчику 2 роки. Він так само не сидить, не тримає голівки, сам не їсть, не фокусує погляд, і у нього продовжуються судоми. Та надія все-таки є. Подруга Івани порадила їй звернутися по допомогу у клініку в Ізраїлі. Я дуже багато читала на протязі цих 2 років. Читала різні клініки, не тільки Ізраїль, Іспанія, Барселона, також дуже хороші епілептологи, хірурги, нейрохірурги саме за кордоном. У мене є знайомі багато, які лікуються тут саме в Ізраїлі, в цій клініці, і які досягли успішних результатів. Діагноз? Так і ж саме, і ще навіть є більше, тому що є велика гідроцефалія, тобто в дитини велика голова. Тобто ще більше є біди, як у нас, і на даний час хлопчику вже 5 років, і він став на ноги, він ходить, він рухається, він починає вже самостійно складами говорити, і дуже допомогли саме ізраїльські лікарі, саме ізраїльський епілептолог, нейрохірург і невролог. В Ізраїлі готові провести необхідне лікування, але тільки обстеження у клініці і консультація лікаря коштує більше $9000. Така сума, на жаль, не посильна для родини. Батько маленького Адамчика загинув у ДТП через 3 місяці після народження сина. Іванна залишилася сама з 2 дітьми. Тому вона звертається до всіх, кому небайдуже людське горе, аби допомогли їй в боротьбі за щасливе і здорове майбутнє її синочка. Стретчинг, фітнес та комплексні вправи на різні групи м'язів на відкритому повітрі. Цьому і багато чому іншому вчить мукачівців Інна Бангрович, тренер, що надає можливість поєднати корисне з приємним. Поспілкувалися із нею наші кореспонденти, тож далі більше. Місцем проведення занять Інна вирішила обрати парк Перемоги. Розповідає, що обрала саме цей парк через його доступність, зручні дороги і просторі зелені зони, щоб було зручно займатися вправами. Я з дитинства займаюся спортом, і з часом це стало моєю професією, і я помітила, що дуже багато людей ніяк не можуть наважитися зробити перший крок на зустріч до спорту, тому що знаходять дуже багато різних причин, аби ним не займатися. Тому я і вирішила показати, що спортом можна займатися будь-де, навіть на свіжому повітрі, в парку, і абсолютно безкоштовно. Я хочу донести людям цю думку і побачити вас всіх разом з нами на тренуванні. Допомагає Інні її знайома, тренер з фітнесу Світлана. Інна каже, що тренувати разом зі Світланою вирішили б не просто так. Навіть під час спортивних тренувань люди полюбляють різноманітність. Все почалося в липні місяці. Місяць тому, 10-го числа, ми почали челендж. І створили групу в Вайбері, там дівчата попросили стретчинг. Тобто ми в групі в Вайбері вирішуємо сьогодні стретчинг, сьогодні фітнес, сьогодні пробіжка, сьогодні кардіо, силова і так далі. Заняття вирішили проводити у будні о 9-й годині. Зацікавлених в спорті одразу знайшлось чимало. Хтось приходить лише займатись, а хтось і заради тренера. Розповідають, що їм просто подобається вчитись саме під їхнім керівництвом.
Взагалі спортом я давно займаюся, тісно пов'язана з ним, в принципі, тому що я хореограф. А спортом як видом стрейчинга, що буде зараз відбуватися, в принципі, не займаюся, але мені дуже імпонує Інна і Свята, які проводять ці тренування, і тому я без задоволенням займалася хоч кожен день. Ранкові заняття починаються з розігрівання тіла, пробіжка і легкі вправи. Вже через півгодини після початку зібралась велика кількість людей. До занять запрошують усіх охочих, не дивлячись ні на стать, ні на вік. Вікової категорії обмеженої в нас нема. З нами можуть займатися як дітки від 3 років або навіть малютки, які приходять з батьками з колясочками і так далі, і люди похилого віку. Або, ну, тобто обмеження вікового нема. У нас тут любимий тренер є Інна. Вона з нами ходила з нами на танці, розказувала нам, що в спорт це дуже-дуже класно. І тепер ми ходимо до неї, тому що вона наш любимий тренер. Вже завтра у підсумковій програмі «Тижня 7 днів» дивіться про таке. Набір для школяра. Скільки коштів необхідно, щоб зібрати дитину до школи? Побиття дітей у батьківському притулку. Триває розслідування. Оновлення системи очищення стічних вод, фінанси та масштаби роботи. Змагання з парапленеризму, екстрим та емоції. Я ж з вами прощаюсь, бажаю приємних вихідних та залишайтесь із нашим телеканалом. Бережіть себе. До нових зустрічей!